вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основні теми випуску. Цього року тариф на теплопостачання для миколаївців не зменшиться. З четвертої спроби відбулося розведення Інгульського та Південнобузького мостів. Протягом поточного опалювального сезону тарифи на теплопостачання у Миколаєві знижені не будуть. Про це повідомили заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Сергій Бородай та директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Ганна Рубанська орендує двокімнатну квартиру на проспекті Центральному. Площа житла – 45 квадратних метрів. Минулого тижня отримала квитанцію за теплопостачання на суму 2600 гривень. Зробили перерахунок 200 гривень, вийшло до сплати 2400 гривень. Це дуже велика сума, там весь будинок шокований, і всім зробили приблизно такі нарахування. Ганна Рубанська живе з двома дітьми. Жінка говорить, температура у квартирі не підіймається вище 20 градусів, а ціна за опалення підвищилась настільки, що немає можливості сплатити рахунок. Я вважаю, що це неадекватно, я не можу зрозуміти, чому воно різко стало вище. Я бачу просто, що щороку підвищуються ці тарифи, а послуги не стають кращими. Люди скаржаться просто скрізь. Я просто не можу сплатити цей величезний рахунок. Моєї сім'ї немає таких вільних коштів. Я не розраховувала на такий платіж. І все-таки я сподіваюся, що це якась помилка і такий громадський резонанс зробить свою справу. Тобто будуть перераховані нам, якийсь перерахунок нам все-таки зроблять. І до того ж, ну просто мені нема чим зараз заплатити. Я буду чекати якихось змін. Перший заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Сергій Бородай говорить, у період з листопада по грудень 2018 року споживачам було нараховано майже 105 мільйонів гривень. Цього року – понад 96 мільйонів, тобто на 8% менше. Сума за листопад була нарахована за середнім значенням. Але потім, після аналізу показів лічильників, з'ясувалося, через зниження температури абоненти спожили енергії більше, ніж прогнозувалося. Склалася ситуація, що в листопаді місяці ми не дорахували реального споживання того, що було фактично в наших споживачів. Тому в грудні, коли ми отримали реальні покази лічильників, ми вимушено зробили донарахування за листопад місяць, і ця сума у нас пішла в нарахування грудня. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, порівняно з минулим роком послуги здешевшали. По «Облтеплоенерго» фактично платіжка по квадратному метру прийшла на 9% менше, ніж у грудні минулого року. Нарахування були на 10% меншими. Незважаючи на постанову Кабінету міністрів номер 1082, згідно з якою теплопостачальники у разі зниження ціни на газ могли перераховувати квитанції, цього року такого точно не буде. Постанова 1082 каже, що теплопостачальні організації можуть передивитись тариф, зменшити на ціну діючого газу. Але, враховуючи те, що ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» є ліцензіатом Національної комісії, тарифи, які ми застосовуємо, не можуть бути іншими, ніж ті тарифи, які нам прийняла Національна комісія. 15 січня до Головного управління Державної податкової служби з обшуками прийшли співробітники Служби безпеки України. Про причини розповів виконувач обов'язків начальника Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Дмитро Прокоф'єв. Також ситуацію прокоментували у СБУ. Є якась кримінальна справа, яка розслідується СБУ по всій території України. Там фігурують якісь там підприємства та як вони зазначили якісь посадові особи ДПС. Ну, я наголошую, що посадові особи ДПС Миколаївської області не фігурують ні в яких там кримінальних справах та не порушують закон в своїй роботі. Це все. А щодо вилучення документів по якомусь там підприємству, ну, у них є тайне слідство, тому вони мали рішення суду, тому їм надали ці всі документи. От і все. Великого такого кримінального провадження за статтею 364 Кримінального кодексу. Хочу зауважити, що це було ці обшуки були частиною процесуальних дій, які проходили по
всій країні поруч з Миколаївською областю. Ці обшуки відбувалися також і в ряді інших областей за фактом сприяння окремими комерсантами виводу в тіньовий сектор економіки понад 500 мільйонів гривень. Анонсована в четверте розводка трьох миколаївських мостів відбулася. З акваторії Миколаївського судобудівного заводу вийшов середній десантно-штурмовий корабель Юрій Олефіренко. Розводка анонсована на 12.00. Об 11.45 рух транспорту на Ангульському мосту вільний. Пішохідний міст на цю годину вже розведений. Корабля у полі зору ще немає. Об 11.50 патрульні поліцейські прикривають дорогу на міст з обох сторін. За інформацією інспектора патрульної поліції Івана Біди, на Ангульському та Варварівському мостах задіяні по 4 екіпажі поліції. Контролюють рух транспорту. Не на камеру говорить, на тимчасові незручності водії реагують спокійно. Після перекриття дороги міст розводять. Угол відкриття крила. Кут відкриття крила ми задаємо самі, в залежності від того, наскільки високе судно проходить. Сьогодні кут відкриття крила був 45 градусів. О 12.10 Юрій Олефіренко виходить з акваторії суднобудівного заводу. Веде його буксир. Я думаю, ми будемо більше. Дані пошлі. Подивитися на розводку Інгульського мосту разом з хлопцем прийшла 22-річна Вікторія Бузинська. Дівчина з Кривого Рогу. Каже, вражена. В рідному місті такого не бачила. Для мене це не перевершено. Такі емоції взагалі дуже класно. Я з іншого міста, в мене такого немає, тому для мене це щось непередаваєме. Найбільше мені подобається те, що моста немає, просто його немає. Ну як це так? Це щось дивне. До суднобудівного заводу на капітальний ремонт корабель зайшов влітку 2019 року. За словами директора підприємства Валерія Калашнікова, на сьогоднішній день усі роботи виконані. Вихід корабля вперше був запланований на 26 листопада 2019 року, проте тричі скасовувався. Була затримка. Ви, напевно, звернули увагу, що ми кілька разів замовляли розведення мостів, але в останній момент виникали проблеми з головною машиною правого борту. Була там сукупність технічних проблем. У підсумку ми їх всі вирішили, все виконали. Позавчора всі головні машини, ліві і праві, пред'явлені як замовнику військово-морським силам, так і військовій прийомці. Прийнято, підписаний документ, замовлення виходить. Від Ангульського мосту корабель рухається у напрямку Варварівського. Далі попрямує до міста Очаків, де відбудуться ходові випробування. За ними спостерігатимуть представники заводу, які знаходяться на борту корабля. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин о 19.00 вам розповість моя колега Ніна Булах. Гарного вечора.